Є. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. І в процесі настарування ремфонду різних файних, цікавих, корисних штук, яким ми надаємо друге, третє, п'яте, десяте життя. Так? Я впритул наблизився до реалізації одного проєкту, про який вже чимало часу думаю. І який, напевно, буде цікавий. Цікавий чи чималій кількості аудиторії першого українського каналу з ремонту бронетехніки. Я хочу взяти нічийну БМП. Хай навіть в такому стані сумному, так виглядає так само сумно, як і я. Але я знаю про ремонтопридатність машин такого типу. Вона фантастично велика, фантастично висока. Я хочу машину БМП перебрати, переформатувати і з нуля створити отак, як я її бачу на третьому році взаємодії з бронетехнікою, з українською. Так, надати їй нового сенсу, нових властивостей і таким чином зібрати і показати, як, на моє переконання, не тільки має, а й може реально виглядати робоча БМП українська нового покоління. На базі БМП-1, БМП-2, ну тих шматків, які я буду в змозі знайти і переформатувати. Скористаюся нагодою, хто багатий на якісь елементи або знає, де на незамінованих територіях так, десь щось такого плану техніка. Ну, це зовсім сумна, звісно, але може, умовно кажучи, так, ви там знаєте, де там приціла трохи в болотці, може там на півдні або на Донбасі не заміноване, є десь щось таке, або ви хочете зі мною поділитися там бортовою коробкою, я не знаю, так, бортовою передачею, чимось таким, що укомплектовувати потроху БМП, долучайтесь, будь ласка. Добрі люди, на моє прохання, поїдуть по координатах, подивляться, зі мною на відеозв'язку скоординуються. Все заберемо, звідусіль зберемо, скомпонуємо. І, ну ви знаєте, так, у той час, як там великі заводи розповідають про мільярдні якісь там контракти, і не знати що, у них там захмарні масштаби, і у підсумку, ну, жодного плота я не бачив, так, на третьому році захисту України. Я просто хочу реально зібрати те, що буде працювати, те, що буде їздити, і показати машину, позбавлену левової частки проблем, які має на сьогоднішній день в часі БМП-1, БМП-2, і яка покаже велику кількість суттєвих плюсів. Деякі з них ми, зокрема, запозичимо з філософії, конструкторських особливостей західних зразків техніки. Тобто там будуть такі елементи, на які чомусь по сьогоднішній день український військпром не дійшов до них з незрозумілих причин. Я їх просто тупо візьму і зроблю, і ми будемо кататися, цілком імовірно працювати, виконувати бойові задачі, рятувати Україну, захищати Україну, рятувати побратимів на чомусь такому. Або принаймні це буде перший суттєвий до того крок. Долучайтеся, будь ласка. Дякую всім за дієву небайдужість до нашої діяльності. Разом боремо і поборемо.